Сьогодні Всесвітній день боротьби з гепатитом. Проблема зараження нині постає і серед військовослужбовців, які повертаються із зони АТО. Адже в польових умовах ризики збільшуються. Як показало проведене нещодавно перше пробне тестування, рівень інфікування військових, що повернулися з передової, перевищує середні показники в Україні. Але загальну картину поширення гепатиту у зв'язку з бойовими діями, за словами організаторів тестування, зможе показати лише широка загальноукраїнська кампанія. Олена Герасименко далі. Громадська організація хворих на вірусний гепатит «С «Іскра надії» допомагає таким хворим з 2011 року. Сьогодні представники «Іскри надії» безкоштовно тестували на вірусний гепатит демобілізованих із зони АТО. Загалом очікували на 80 чоловік. На жаль, з'явилося менше 20. Коли йдуть воєнні дії, поранення, пошкодження якісь травматичні, а вірусний гепатит, як ми знаємо, він передається винятково кров-кров. І тому є величезна небезпека зараження цією недугою широкого кола людей. Через те, що, по-перше, що це є люди, велика кількість людей в обмеженому просторі. І тут є небезпека. Серед обстежених вірусного гепатиту не виявили. Головний позаштатний спеціаліст-інфекціоніст Олена Герасименко рекомендує усім військовозобов'язаним обов'язково обстежуватися на небезпечну інфекцію перед службою. У нас виникали дуже великі проблеми з військоматом, так як у нас на державній програмі знаходилися хворі з гепатитом В і С, і з гепатитом С, і вони призивалися на комісію. Ми давали їм заключення. Но, незважаючи на це, значить, військомат, комісія військомата, вони вважають, що як немає трансаміназ активних, значить, хворий може перебувати. А в нас враховується наявність віруса, розумієте? І тому ми дообстежуємо, робимо фібротест, де є пораження печінки, фіброз і активність процесу, це враховується. Тоді такі слабі направлялися в Львівський госпіталь туди на комісію, і вони також давали заключення, що такі пацієнти не придатні до служби в армії. І на якийсь час, значить, ну, на даний час їм дали відстрочку, так як вони знаходяться на програмі. В області зараз є один демобілізований, заражений вірусом гепатиту. Його дороговартісне лікування, це майже 100 тисяч гривень, здійснять в рамках державної програми. Але якщо до кінця року мобілізують ще кількох вояків з таким діагнозом, кошти доведеться просити у спонсорів або ж волонтерів.